Чи домівки їхні на мирні території, вихованці місцевих шкіл організовують різноманітні заходи для збору коштів сучасній армії та допомагають у побуті ветеранам Другої світової війни. Що знають про війну наші діти та як вшановують загиблих у ній, розкажуть вихованці Народного дитячого театру «Арт-Ідея». Зустрічайте їх із міні-літературною музичною композицією «Подивись лише в небо». Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І послухай, матусю, сумувати не треба. Ми тут із тобою, подивись лише в небо. Послухайте, люди, не плачте, не треба. Лише піднесіть свої очі до неба. Ми тут, поруч з Богом сидимо на хмаринці і кажемо тихенько кожній дитинці. Не знаємо, правда, з чого розпочати. Напевно, ще за тих часів, як це була не Україна, а степ широкий серед гір. Приснився сон мені тоді. Князь Ігор у Древлянськім місті, а під ногами не то кров, не то вода. Не до добра цей сон, не до добра. Я втратила усе, і землю, і небо. Навіщо жити, коли без тебе? Біда, страшна біда. Убили Ігоря Древляни. Пережила моя країна страждань багато і смертей. Та це, напевно, було варте, щоб всі побачили на карті, що в світі є така країна, де мати народила сина для перемоги у бою. Тепер ось бачиш, тут сиджу і пам'ятаю ще Дніпро у тиші і карантинного старі квартали, і ті сумні, але мої вірші, що в школі ми у зошитах писали. Тоді мовчали ми, бо не страшне збулось, і в очі вбивцям всі дивились прямо. Лише у когось тільки зірвалось солодке, ніжне слово, мама. Бо заростали, бачу, ярики, схилили верби голови додолу. Я бачу там, сьогодні на землі, уже інші йдуть додому. О Боже, скажи, нащо військо у небі? Земних життя любів таких молодих. Матусям так сина коханого треба. Навіки в Афгані забрали кровинку мою. Ціною крові захистити так називаємо свободу. Відправили синочка в пекло, у чужу країну, до народу, що не хотів від нас нічого, що не просив нас допомоги. На цю страшну війну він свято вірив в перемогу і так надіявся на краще. Життя без куль, без свисту мін, без крові, гибелі, мій сину. Нема ще миру,
як хотів. Я більше ніколи не піду до школи. І мене не збудить мати на зорі. Світанки не зустрінемо ніколи. Не будемо грати з друзями вдвоє. Мене не поцілує на ніч тато. І м'яч мені не купить вже дідусь. Я не зумію більше посміхатись. І темноти вже також не боюсь. Я вже не чую ні страху, ні болі. Хоч знов бомбить щоночі лютий кат, я бачу, плаче матінка за мною. І посивів від горя менший брат. Немає нас тепер уже між вами. Забрала куля вчора на зорі. І відпустивши теплу руку мами, ми влились в журавлиному ключі. І сьогодні також звуки вистрілів лунають. Від горя на Донбасі сивіють батьки. У небо янголята відлітають, назавжди залишаючись дітьми. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Але ж ти не плач, повернусь весною. У шибку пташини вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою. Чи може дощем на поріг упаду, голубко, не плач. Так судилися ненько, що слово бабуня вже не буде твоїм. Прийду і порину у сон твій тихенько. Дізнаєшся, як в моїм домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, і тут дуже гірко буває. Душа моя за тобою ще мить, послухай, матусю. Сумувати не треба, ми тут із тобою. Подивись лише в небо. Настане день, коли закінчиться війна. Коли замовкнуть стомлені гармати і встане вже з колін. Вона, красива жінка і щаслива мати. Неславна і сильна, чиста, мов роса. Але ще пам'ятатиме уламки. Вона струна зірветься з вуст нестриманих, гарячих. Хай буде проклята навіки ця війна! А хто її затіяв, ті тим паче. Ви переглянули композицію «Подивись лише в небо» в виконанні вихованців Народного дитячого театру «Арт-ідея», керівник Антоніна Грендаш. Спасибі вам величезне. Ну, правді, якою б не була війна, вона завжди, це завжди безглуздя. І сьогодні, на жаль, продовжують гинути молоді юнаки на Сході. І ми віримо, герої вірять України в те, що це колись припиниться. Спасибі вам величезне за те, що пережили це тут, у нашій студії, ці почуття. Знаю, що ваш навчальний заклад, який ви представляєте, гімназія номер 3, завжди підтримує сивочолих ветеранів Другої світової війни, вже нинішніх героїв, які повернулися зі Сходу. Так? Що планується, як будете проводити 8-9 травня? У нас буде дуже багато виступів, ми завжди раді підтримувати ветеранів, ми хочемо, щоб наша країна не забувала про героїв Другої світової війни та сьогоднішнього часу і завжди пам'ятала ці неймовірні вчинки, які вони зробили. Угу. Знаю, що за кожним навчальним закладом закріплені певні меморіали, на які ви відвідуєте, прибираєте там напередодні таких визначних свят. Чи вже побували там?
і побували, і ще побуваємо. За нами закріплена, якщо так можна сказати, стела, яка знаходиться на острові. І кожного року до цього, до цієї визначної дати ми виступаємо. Можна навіть, мабуть, не можна казати так, виступаємо, а ми згадуємо тих людей і просимо людей, щоб вони не забували, і в їх пам'яті завжди були ті герої, яких в нас залишилось дуже мало, але вони є, і про них обов'язково треба пам'ятати. Їх можна, мабуть, перерахувати на пальцях рук, але вони є. Ну, знаю, що є така традиція, що в мікрорайоні Корабел збиратися біля стели з загиблим землякам і відправляти там панихиду, так, разом із настоятелем Свято-Каспарського храму. Чи буде це цьогоріч відбуватися? Сьогодні буде о 11 годині. Тому, будь ласка, мешканці мікрорайону Корабел, долучайтеся, вшануйте пам'ять тих, кого вже немає з нами, ну і тих, хто ще поміж нас, і живі легенди, живі свідки історії. Спасибі вам величезне за те, що ви були сьогодні разом із нами. Ми хочемо також побажати глядачам всім мирного неба над головою. А бажаємо, щоб близькі люди завжди були поруч. Квітучої весни, любові один до одного. Кохання, здоров'я та взаєморозуміння. Миру у душі. Доброго настрою. Поважати батьків. Щоб на вашому обличчі завжди була посмішка. Спасибі величезне. Народний дитячий театр «Арт-Ідея» сьогодні дарував вам свої почуття та свою творчість. До нових зустрічей.